Передусім про запорізький напрямок. Він менше фігурує в, скажімо так, розумінні гарячої точки, тому що все сфокусовано на Бахмуті зараз. Але і на запорізькому напрямку відбуваються дуже-дуже важливі події. От сьогодні з зведень Генштабу мінус 200 рашистів. Ну, поки що поранених, але це питання часу. Два пункти управління також знищені, склад з боєприпасами знищений. Що можете ви розповісти безпосередньо, перебуваючи на цьому напрямку? Як бачите ви ситуацію? Ну, дивіться, да, дійсно набили багато окупантів. Так багато, що вже не вистачає карет швидкої допомоги. Через це, зокрема, от вчора, сьогодні з території Росії нібито для цивільних цілей, але насправді для евакуації поранених окупантів завезли близько 90 карет швидкої допомоги. Це говорить про те, що окупантам не переливки, у них багато трьохсотих, тому що наші хлопці вправно працюють. Я вам просто один приклад наведу. Так, не без прив'язки до території, на запорізькому напрямку орки намагалися перейти в контратаку, трошки посунути наші позиції, то українські артилеристи їм наваляли будь здоров, що там все поле і вся посадка була засипана пораненими росіянами, а десь валялися частини поранених росіян, там руки, ноги і так далі. Це відповідно, от такий вам приклад вправної роботи, якби, але звісно, честь і шана нашим хлопцям, але найстрашніше те, що росіяни після невдалих своїх бойових наскоків і атак, вони зривають злобу на цивільному населенні. Ви бачите, що завчора, за сьогодні вони обстрілювали населені пункти, є загиблі, є поранені, і працівники комунальних служб були поранені в результаті авіаційного нальоту. І ми в ефірі П'ятого каналу з вами обговорювали, що наші пацани з Легіону Свободи, які воюють в саперних підрозділах, неодноразово виїжджали разом з комунальниками, допомагали, ну, охороняли їх і допомагали їм розміновувати ті чи інші системи життєзабезпечення, де росіяни там або обстрілювали, або мінували, або закидували з повітря всякими самопальними вибуховими пристроями. Костянтине, ви розказали от власне один із епізодів того, що відбувається на запорізькому напрямку, і те, як вони пробують сунути, але відповідь отримують достойно. А якщо загалом заговорити про тактику росіян на цьому напрямку, вона є, чи це знову ж таки щось стихійне, подібне на тактику, можливо, на Донецькому напрямку, де вони малими групами штурмовими намагаються лізти? Як можете її охарактеризувати? Ну, вони, тактика у них така, вони обирають певні ділянки фронту і намагаються там мацати оборону українських сил. Тобто вони б'ють, тикають, де це все можливо, активно використовують дрони, якби, і вишукують можливості, тому що вони не полишають спроби все-таки дійти до обласного центру. І, ну, я в окремі там у них були плани вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Відповідно, вони продовжують, якби, я ж кажу, що вони, ну, скажімо так, ну, мацають і промацують нашу оборону, намагаючись знайти якусь слабку ділянку. Ми сьогодні всі уважно читали інтерв'ю Валерія Залужного виданню «Економіст», і він, зокрема, там про запорізький напрямок теж говорив, зокрема, говорив про те, що нам необхідне озброєння. Тих, хто керує цим озброєнням, у нас вистачає, плани у нас є, операції ми розробляємо і втілимо, але озброєння нам необхідне. Фактично, він підтвердив, що запорізький напрямок, підтвердив у численні матеріали західних медіа, які кажуть, що Запорізький напрямок може стати от, власне, наступною лінією контрнаступу ЗСУ. Якщо говорити про лінію оборони ворога, що вона там собою являє?
Ну, дивіться, по озброєнню, да, важкого озброєння вкрай не вистачає, це відверто, і крім того, дуже не вистачає протидронових рушниць. З дронами біда, росіяни їх реально приїжджали, всякі там їхні діятелі, привезли дрони, і постійно вони своїм на передову закуповують через свої так звані волонтерські центри. Стосовно оборони росіян, дуже грамотно побудовано на окремих ділянках те, що нам хлопці, скажімо так, скидували і показували, розповідали. Дуже грамотно побудовано. Видно, що будують, точніше, керують зведенням оборонних споруд кадрові російські офіцери у цих інженерних їхніх військ на окремих ділянках, які вони вважають для себе стратегічними, найбільш небезпечними. 2-3 кільця оборони, 2-3 рівні оборони росіянами зведено. Ну і крім того ж, не забуваємо те, що вони багато своєї військової техніки розміщують на території житлової цивільної забудови. А також декілька ми випадків знаємо, коли на території шкіл, в будівлях шкіл розміщували казарми, зокрема на першому поверсі, грубо кажучи, дітвора навчається, на другому поверсі розташовані казарми російських військ. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, якщо говорити про погодні умови, знаєте, росіяни собі такий стереотип створили, що, мовляв, зима – це наш союзник, от прийде зима, ми підемо. А якщо в реальності, на чиєму боці зараз більше погода, чи сприяє більше обороні, чи атакувальним діям? Ну, дивіться, якщо казати серйозно, то погода найбільше створює небезпеку для так званої дороги життя, по якій іноді запорожці з окупованих територій прориваються, тому що дорогу цю розмиває, і тут велика подяка, і всі мають знати, що запорізькі ДСНСівці 24/7 постійно витягають із трясовини, з багнюки, і мікроавтобуси, і пасажирський транспорт, і допомагають людям прорватися на мирну підконтрольну Україні територію. Те, що там росіяни очікують, що десь щось замерзне і піде вперед, не переживайте. Там швидко все розтане від вдалих пострілів українських артилеристів. Росіяни там все, тим паче, геть таке, ну, в деяких підрозділів російських, ну, забезпечення, ну, геть взагалі не відповідає рівню. Вони, знаєте, іноді там наші хлопці кипкують, що вони ото як німці під Москвою в 41-му році, ледь не в бабушкіні платочки пухові замотані. Тому я не думаю, що їм вони там вдасться дуже так, ну, допоможе їм погода просуватися вперед. Але хіба що за їхніми спинами стануть загороджувальні загони і будуть їх просто під дулом автомата гнати вперед. А це, на жаль, теж частина їхньої тактики, ми це знаємо. Ще, пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, про те, що, можливо, вам відомо про процеси на тимчасово окупованому Запоріжжі, що там, як партизани, можливо, наші працюють? Партизани працюють так, як треба, і більше ми не будемо розкривати подробиць, тому що судячи з тої інформації, яку ми отримуємо, краще, ну, знаєте, нічого не казати в ефірі, бо і ваші ефіри, і інші відслідковує вся ця наволоч, якби, знаєте, ну, кожне необережне слово може призвести до... У нас, на жаль, було таке в Запорізькій області, коли певна людина, не буду казати хто, в ефірі одного з центральних телеканалів дала інформацію, що ніби орки вийшли з такого-то села, люди почали повертатися і почався мінометний обстріл. Стосовно того, що відбувається на окупованих територіях, терор, залякування проти мирних жителів, крім того, і вже неодноразово піднімали цю тему, що росіяни завозять партію цього свого фуфламіцина, Спутнік В, антиковідної нібито вакцини, і дуже так, ну, активно, добровільно, примусово проводять вакцинацію місцевого населення, активно намагаються бізнес перевести на російські податкові і законодавчі рейки, проводять перереєстрацію майна. Все ж вони там оголосили виведення гривні з обігу і активно розбудовують свої партійно-політичні структури, зокрема це осередки ОДПР, Комуністичної партії та Єдиної Росії.